Всім доброго вечора. Всім хай. З вами GroovyBaron, і сьогодні ми будемо з вами повертатись в гру під назвою Alan Wake 2 на PlayStation 5. Ну що ж, продовжуємо з того ж місця, де закінчили. Все як завжди. Так, вебка, мені вебка потрібна. О, все. Тепер можна і починати все це діло. Я вже скучив за Аланом, буквально один день не грав і прям не можу. Хочу допройти, я просто хочу його реально встигнути допройти до 8 грудня. Тобто, якщо хтось не в курсі, 8 грудня в нас починається The Game Awards. Чому 8? Тому що 7 він починається, типу, в Америці і всіх таких інших місцях, а в нас, типу, по часу це вже буде 8 грудня. Хоча у більшості це ще досі буде 7. Тому якось так виходить. В нас це діло буде проходити вночі. Просто я нагадую для тих, кому цікаво дана подія і кому цікаво було б зі мною провести ту, скажімо так, ніч відеоігрову. Так, продовжуємо звідти ж, як то кажуть. Значить, як зараз нам знову покажуть катсценку. Якщо я не помиляюсь. Ні, я не маю помилитись. Ні, не покажу. Окей. I'm off the case, but I can still visit family. Так. Що на дужках у нас? I already took care of all this. Один з підозрюваних це в нас Ілмо. Тепер ми знаємо, що він один з культу дерева. Torin Odin might know something about the clicker. With Wake out of reach, this is my best lead. Так, треба мені до Тора та Одіну пройти зараз. Так, що? По справах що? Ух йо. Кімната культиста. Хто причетний? Так, це сюди. Теж причетність. Keep trying. Ні. Тоді... Ілмо яко, ні? Куди це? Міліган та Торнтон? Ні. Ні. Та боже. О. Який в них мотив діяти за наказом Скретча? Think, Saga. Примикач? Та куди це? Ага, як увійти? А інші дві справи в нас ще не відкриті. Мабуть, треба прослухати все це діло. Mulligan and Thornton in the wreckage of the morgue. Shadows on their faces. До речі, Thornton did his best woman's voice. I'm a stuck-up FBI bitch. I'll make a big fucking mess, then get these dumb backwater cops to clean it up. Thornton turned to his partner. These government motherfuckers. Next time, Mulligan, I'll tell her. You got no clue. You let your own kid drown. You're a fucking fraud. Mulligan leered. Pinning the murder on the Bookers would have fixed this whole goddamn mess. But their kind always sticks together. I reckon we should show the bitch who's boss, Thornton. Shadows crept over Mulligan and Thornton. Inside them, they grinned. Ilma Koskela stood in front of the small gathering of Coffee World employees and bikers. He read from a piece of paper. Mocha was a wonderful moose who deserves a place of honor in the hall of the Calavella Knights. His skull will become the crown of the Grand Master, the dead brought back to life. There was polite applause. After the service, Ilmo had the body hauled off to be turned into moose steaks. Mulligan and Thornton were told to get the head cleaned. They both grabbed an antler. What the hell, Thornton? I got it, Mulligan.
They brought the skull into the workshop to boil it and bleach it. They grumbled. Wanted to just get it fucking done. It was just a stupid animal. But I guess moose steak is never a mistake, huh? Не знаю, не пробував. Так. Так, ні. Може ще щось є. Радіо ще лишилося. Ще нову пісню додає. Реклама пива. Коротше, все за класикою. Покращення зброї я нічого не можу покращити, так? Мені б, знаєте що? А, ні, немає. Мені б швидку перезарядку. Оце було б прям взагалі топ. Бо персонаж дуже повільно все перезаряджає. Обидва персонажі. Ну окей. Hello? Saga, it's Tor, your grandfather. О, Тор About time телефонує. you were coming to visit, kiddo. How did you know I was coming to see you? Never mind that. We have bigger problems. We're losing. Oh, fuck! Fuck you, you fucking hag! Fuck! У дідів проблеми. Shit. Something is off at that nursing home. Так, сейф. В коробку. Я б ще щось поклав, але не знаю що. Пропан. От нащо мені той пропан, я не розумію. Типу, я підривати нічого не планую. Я б не ризикував. Зайвий раз. Ну і бинтів мені так багато теж, в принципі. Хоча знаєте що? Мені обезболювальних взагалі не треба. Я краще бинтами буду захилюватися, в мене їх повно. Так, може повернемося за Алана грати? Я б хотів би. Я гадаю, воно того варте. Давайте. Тікс, прекрасно. А що у нас по інвентарю в Алана? Ну, інвентар в нього взагалі не заповнений. Я б виклав про всяк випадок знеболююче. Знеболювальні мені не так потрібні. Привіт. Страшнувато це самому вночі грати. В сенсі страшнувати, це взагалі не страшилка. Це навпаки тупо класна гра. Це як Resident Evil 4 грати, типу, тут нічого страшного немає. Це не хорор, це ось просто, скажімо так, з елементами хорору, але це не хорор взагалі, від слова зовсім. Тому дуже дивно, що ти її до хорорів відносиш. Так, візьмемо слухалку. Так, і я собі гру. Трошки добавлю. How the fuck could I? Отак. Все. There's that famous temper. Lucky thing I'm not a Це ж не страшилка. You keep jerking me around, refusing to tell me who you are. You remember? You... Oh, fuck me. Alan, listen. Слухаю. How much do you remember? Did you visit Parliament Tower? Did you find anything there? Yeah. Alice is in danger. Scratch is reaching out to her, and there's another manuscript. Not initiation, return. I saw the title page. I don't remember writing it. Return? Oh man, this is what we're after. The Scratch can't have it. Our survival, the survival of the fucking cosmic everything depends on this. Come to me.
Ocean View Hotel. Готель Ocean I View. left my room Мені щось right сказали there про on the готель. payphone. Remember, the dark place works in loops and rituals. If the waves keep pushing you away, Що це якийсь you just need to душний find рівень. another way in. We go with the flow of this ocean. Так, Алекс, є. Catch you soon, brother. Звичайно, є. Я цим бавився на першому стрімі багато разів. Я сказав, типу, я більше ніколи в житті не поставлю режим якості. Це відстій. Ну, типу, ну ось, дивись, яка картинка тут. Ну, в принципі, типу, грати можна з такою картинкою, правильно? Взагалі я різниці майже між ними не бачу. Так, трошки більше об'єктів, але тим не менш. Ну, типу, щось змінилось особливо? Та ні. Тільки додали 30 FPS замість 60. Хоча виглядає все майже так само. Який сенс в це грати в 30 FPS, коли є повноцінні 60? Ну, як на мене. Типу, реально, я особливо великої різниці просто не бачу. Так, а де готель? Де в нас готель може бути? Знаю, щоб зернистість і розмиття вимикалось. А в мене воно. Я його одразу вимкнув, як тільки починав. Ось о. Розмиття і зернистість. Я одразу їх вимикав. Ага. Ocean View. Готель. A loop that delivered me back to the street. What did the mystery caller said? Control. Я грав, я проходив Control, але не на стрімах. Control дуже душний. В цьому плані, що в нього не так цікаво грати, як в Алана. Алан трошки більш динамічний, Control дуже в одноманітних локаціях, майже нічого не відбувається, типу, ну... Таке. Не знаю, хто з цим може грати. Я Алекс грав на початку. Мені хотілося подивитися, як в 30 і як в 60 це грається. Бо для мене це в новинку щось. Я чудово розумію, типу, що Control це, по суті, це один всесвіт, типу, Control, Quantum Break, Alan Wake, це один той самий всесвіт. Я так розумію, що і Алекс Кейсі це той же самий Макс Пейн, по суті, тут. Типу, з нього історія пишеться. У Алана. Так, ініціація. Мені туди. О! А ось і Кейсі. Тільки про нього згадали. No! You got the wrong man! It's Scratch! There's no time to lose! You're going nowhere. Control є доповнення про Алана. Так, є. Аве зветься. Доповнення. Я його теж проходив, я обидва доповнення проходив. I was dead tired. I just wanted it to be over. Ну, тобто ви бачите, Кейсі виглядає точ в точ, як Макс Пейн. Один в один. Той же самий прикид, той же самий Сем Лейк грає його.
I was not in a dark place. I was the dark place. The source of it all. The vessel. Me and the writer. We were the same. This place kept pushing me under, getting into my head, poisoning me with darkness. I had to find a way to escape before it was too late. Too late again. Все, Макс Пейна вбили. Номер 665. А так не увійти, так? Ні, я просто про всяк випадок краще зі світлом буду ходити. Щоб десь можна було увімкнути. Пробував сьогодні грати в Bayonetta 3, лютий трешак скіпнув. Дарма. Так Bayonetta це і є трешак. Типу, дуже дивно, що ти не знав про це, Алекс. Мені зайшло, мені дуже сподобалось. Я таке люблю. Багато японського юмору, багато трешака і багато екшону. Просто прекрасно. Ще й класна музика. Сер, здоров. Так, він десь поблизу. Ох, ё! Просто втікаємо від них. Так вони до мене не потраплять. Краще економити заряди батареї, воно тут лімітні. Я знаю! Я на перший день в ігри граю. Скажімо так. Так, через хатку без хатьку. І тоді просто пройдемо. Та ну, дідько! Олег, здоров! Я чередую! Я завтра теж буду грати в Splinter Cell. Все нормально, я якщо що. Дідько. Перемазала на Splinter Cell, норм. Норм хід. Так... Все як і планувалося. Я ж кажу, я не буду постійно в одну і ту саму гру грати, щоб вам не набридало все це діло. Я ж буду чередувати завжди. Так, ні, стривайте. А куди мені в такому випадку? Тебе вихідний, зараз будеш American Nightmare проходити. Я гадаю, ти вже пройшов його. Бо ти казав, що збираєшся. Я й гадав, що він в тебе вже пройдений, а ну.
Може тут навпаки треба було світло ввімкнути? Ага, так. Затишно сам по-домашньому в хатинці бомжа. Все як удома. Ocean View Hotel. I was getting close. У мене вихідний з... А, так. Доросла людина з родиною роботи, то не сильно про ігори. Ти кожен раз це мені нагадуєш. Так, треба код. Код від двері. Окей. Чи лист, чи десь... Все це діло має бути написано у нас. Текс. Так, Манхеттен 2:00. Лейкон Рокс 2.50. Шотган. Квінтвіст. Коротше, один з цих підходить, я так розумію. Чи ні? Але скоріш за все так. Тоді навіть не знаю, можемо спробувати 2050. Ні, ти не подумай, я не удокер, особисто тобі. То я так журюсь у голос, журюсь, що на Ігорі мало часу, а не що в мене родина. Так, тут щось є. О! Флешечка! Флешки в нас ще не було. Кризясь бані здоров. Так. Тоді давайте 20, 50. Ні. Може тут якісь надписи допоможуть мені. Ocean View. Ocean View коктейль. Все, я зрозумів. Там має бути в цьому Ocean View коктейль. 25-50. Все. Угу. Я просто одразу не звернув увагу на написи. Всім привіт, що ви тут? Що, ми до готелю прийшли? Мені сказали, що це душний рівень. Я буду цікавитись, чому так. Може для мене не буде він душним. Бо мені здається, я тут можу застрягнути. Питання. А Алан без час цією сумкою почтальйона Печкін нагадує. Так. Постійно. Він типу в ній ось оцей жезл тримає, який дає світло. The room was empty except for the projector. More games. Was the film a message waiting to be played? Так, проєктор. Чудово. Ну, мюзикла знову не буде, я впевнений. На жаль.
А танці в стилі Боллівуда? Так вже було. Було ж вже. In this temple of shadow and mist, there's a window in the floor and a door in the ceiling. There's no knowing, am I standing still, or running, or kneeling? Ну я вже знаю, це Томас Зейн. You're the one who's been calling me. Indeed. I'm Tom Zane. Так. Welcome to the House of Zane. The poet. The diver. You look like me. How the hell? Or maybe you look like me, you handsome devil. The diver was a Взагалі не beloved схожий. character I played in one of my films. Магать, нарешті є справжній інвентар у грі, а не оті умовності гвинтівка з-під пах. Тут так само грається, як Resident Evil. Гра, типу, є інвентар, який потрібно викладувати кудись, типу, в себе пхати. І геймплей так само грається. От один в один, як сучасні Resident Evil від третьої особи. Так само грається, один в один, я ще раз кажу. Sharing our life-altering visions, a melding of higher minds. Dreaming up our transcendental work of art. Here, in this room, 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 in this room. О! You know I'm a psycho! Psycho! Я пам'ятаю цю пісеньку. Це з American Nightmare. I need the clicker. It's returned, but because we returned. Це в нас боги Асгарду співають. Happy Song вона називається, так. Enough of this bullshit. Alice is in danger. I need another murder site to go further. Back to Parliament Tower. Scratch is... Your wife is safe back in the real New York. But Scratch is reaching for her through an overlap. Return is the key to escaping the dark place. You need to get it before that freak does. There's a murder site here in the hotel. Let the waves of your writing carry you there. Hello? They're all yours. If anyone asks, you were never here. Thomas Zane had ended our talk in what felt like a paranoid fit. I had what I needed from him. There was another murder site in the hotel to guide me further toward my треба знайти escape. інше місце I had to злочину. write my way to it. Я кажу, я мовчу більше частину часу, тому що мені прям дуже цікаво, що відбувається. Тому що це супер незвична гра. Типу, ти ніколи не знаєш, що буде наперед. Тобі дуже цікаво спостерігати за сюжетом, бо ти його до кінця все одно не розумієш. Мені ось таке подобається. Так. Це мені потрібно ось сюди стати. Whispers from the police radio kept me awake at night. The word through the ether. A murder in the backdrop of a play featuring a murder cult. How meta can you get? He said, looking knowingly at the camera. I could sense the cult of the word in this, and their leader, Mr. Scratch. Rumored to be Alan Wake, the writer who'd gone missing years before. The hotel was a perfect setting for a Casey story. I was on the right path. Я більш ніж певний, що Макс Пейн це один з творів Алана Вейка. Ну мені чомусь так тепер от вважається на постійній основі. Що це твір Алана Вейка.
The entrance hall set the mood, where everyone had come in. The victim, the murderer, the detective. An idea, clear as a vision, waited for me here. Так, треба стати туди. So, you were the director of this play? Yeah, that's me. Our performance of The Cult was cursed from the pre-show ritual on. The Cult is an immersive theatrical experience. You're gonna have to walk me through what that means. Immersive Так, theater. Макс Пейн. A Це play ж where є the твій audience can Алан. participate, Тільки з spread across зміненим this іменем. hotel. Так. The Cult is Тут a він legend. Алекс Кейсі. The only written copy of the manuscript lost. The play is passed on as oral Тут, ну tradition він between theaters. так само Each одягнутий. company only performs it once. Так само. The play was І грає said to його have знову ж таки Сем special Лейк. power. We were like kids playing with a Ouija board. And when you Всі cross ігри the devil, Remedy пов'язані. it will come. Це один всесвіт. Pre-show ritual. That's it. Set it up. Start from the beginning. І це дуже круто, як на мене. Тому що небагато авторів своїх ігор роблять один великий всесвіт. Ось Макс Пейн, мені здається, він в останню чергу був переплетенний в цю історію. Ці відсилочки просто топ. The room at the end of the Сцена. corridor was closed off. It felt significant. Something terrible would happen there. This is familiar. Why is this so familiar? Alan Wake. Дідько! Мені нема чим відкривати. Якщо історію Макса Пейна написав Алан, по якій створять гру і все зациклиться. Так в цьому і прикол! В цьому ж і прикол, мені здається. I couldn't get Все in. це I was зациклено. missing something. Ай, блін, треба ключ. Я впевнений, що треба ключ десь знайти. Угу, тут усюди треба ключа. Може в вестибюлі тут щось валяється? Коробка. Та ні. Щось не виглядає так, наче є тут щось. I didn't have the key. Ні. Давайте ще раз все перевіримо про всяк випадок, і тоді будемо шукати ключ просто десь. Якщо двері не відчиняються. Ні, не відчиняються. Ага. Є одна двері. Ще трошки припасів. Та наче нічого.
Окей. Тоді невеличкий затуп. Треба знайти ключі десь. Може якраз таки тут мають знаходитись ключі. Ні, у вестибюлі... Ну, типу, по логіці речей у вестибюлі мають висіти ключі. Але їх тут нема. І Макс Пейна 3 так і не пройшов, хоча ради нього придбав собі тоді новий комп, серйозно? А як так можна, типу, заради якоїсь гри придбати комп'ютер і не пограти в неї? Це ж грається в першу чергу. Дуже дивно. Так. Ключ 666. Туди не пройти, туди не пройти. 111 кімната. Так, а може... Ні. Давайте не тут. Це зробимо. А ось отут, в світлій кімнаті. Може ми щось знайдемо. Ти грав, але не пройшов, швидко набридло? Ну, старий все одно набагато цікавіше. Ага! Дивіться, можна змінити реальність там. Все, я зрозумів. Угу. Та боже. Так я ж на місці. Чи ще далі відійти треба? Щось тут треба. А, все! Я зрозумів, у вестибюлі потрібно, ось отут. Змінюється реальність. Все. То я проходжу. Layers upon layers. A play about a murder cult? Запрошуємо приєднатися до ритуалу перед показом у бальній залі. Ну що поробити? Йдемо. Чи ні? Чи ми виходимо таким чином? Ні, треба повернутися. В кімнатах нічого не змінюється. Фінальна сцена. Ось отут потрібно тепер змінити реальність. Ага. Ключ від 104. Перемістіть цей реквізит до кімнати 104. 225, щоб згодом використати його в показі. Так, тепер повертатися в попередню реальність потрібно, чи? Що тут за номери? 102, 103, 104, це нам сюди.
Так, чергова ванна кімната. Ну, голих мужиків тут нема. Це вже мінус. Ну, як Грові, є перспектива. В принципі, я так розумію, є. Мені потрібно перемикатися між всесвітами. 225. Тобто 225 кімната. А якщо я припустимо, зміню реальність тут. I couldn't add a new element from here. Ні? I'd have to go to the scene. Ні, не тут. Давай, відходь. Боже! Цікаво. Не набридна гра, якщо вона супер довга. Та мені поки не набридає взагалі. Я б тільки залюбки, якби вона була довгою. О! Ще ключик є. Від 209-ї. Та що вам від мене треба, га? Так, сюди. Дідько, не зайти. Коротше, мені треба фаєр дістати. Дайте в швидкий слот його запхаємо. Що, не подобається? Наче розібрався. Коли в мене день народження... Ой, Серж. День народження в мене аж навесні буде. Тобто... Саме розумієте, ще довго. Аж навесні, у середині весни. У квітні місяці. О! Hey, Чувак з Quantum Break. Tim Breaker, in case you don't remember again. I know, Tim. I'm remembering more now. It's good to hear, man. How's your search for Mr. Door going? It's not great. This dream we're in, putting a lot of roadblocks in my way. So you think this is a dream? I'm not ruling it out. Ну, Миколай скоро хотів би тобі МГС-5 надіслати, в тебе ж нема диска? Ні, нема. They feel real until the second I wake up. In dreams. Серж, а який? А який? I'm often Якщо The Phantom Pain, то мені даром не треба. Ні. Якщо Ground Zero, то хочу. Alternate realities, maybe. But certain things don't change. Like Phantom Pain. Блін, не знаю. Ground Zero давно проводив. The sketch you have does Мене, look like the door I know. ну, на PS4 в мене жодного МГС не придбано. to do with what's happening to me. And he knows. Тому, якщо я гадав ти про PS3, то на PS4 в мене жодного взагалі нема. Типу, ні в цифрі, ні так. Ну окей. Якщо є бажання в тебе, то я був би тільки радий. Так.
Тож для колекції. Ні. Колекція це завжди прекрасно. Тоді можемо якось домовитись. Якщо тобі прям супер не потрібно, я можу навіть заплатити. Якщо що. Я був у морозі, збирався передати докази ФБР. Дор привів мене сюди, у цю примарну реальність. Чому? Що це за місце? Сон? Здається, що таке, наче все нереально. Пустота і майже все. Усюди. Скрізь. Отже, Нью-Йорк. Шлях до інших місць? Ланцюг? Невже Дор посередник? Він намагається кудись потрапити? Усюди? Дор. Ворота. Портал. Порт. Отвір. Доступ. Вікно. Хто? Де? Чому? Який мотив? Чому я? Так, ну, все це ми діло читали, в принципі. Тобто цей том намагається нам допомогти в тому, щоб розібратися, як ми сюди потрапили. Не треба платити. Ну, хоча б до доставки. Я просто, ну, блін... Ну як вважаєш, Серж? Я кажу, можемо з цього приводу порозмовляти. Ага. The ballroom would be the stage of a key scene in the play. Так, доставку я можу хоча б оплатити. Так. Я так розумію, тут потрібно змінити реальність в бальній залі. Так. The scene here had changed. Так. Серж каже, що тобі диск прийшли, а відправить тобі NES і тобі доведеться її стрімити. Ні. Ні. Я казав, якщо хтось мене все одно мені задарить NES, я на ній грати не буду. Ні. Я не люблю NES, мені не подобаються ті ігри. Мені не подобаються пікселі, ну я нічого з цим не можу поробити. Ну ну не подобається от воно. Ну на що людину змушувати? Для чого? Так, давайте я все взагалі закрию тут спочатку. Мапа. Телевізор, радіо. А як тобі таке? Я тобі ще пришлю МГС-4, а ти той свій диск МГС-4, а ти той свій диск МГС-4. Так, можу. Диск я можу відправити. Я не можу великі речі відправити, типу я на пошту саму не можу піти, я в те, що в поштоматі можу відправити, то я можу. Ну типу реально, ну Platinum це ж жахливі версії дисків, ну просто жах. Ну просто подивись, ну що це таке? Ну що це? Супер дешевий пластик, ось цей сірий. Він мені прям настільки не подобається, воно так некрасиво виглядає, ну прям не. Все те ж саме, але некрасиво. Так. Я не знаю, на що придумали ти Platinum. Я розумію, що воно дешевше. Але ну так прям жахливо воно виглядає, що ну, тобі це не хочеться мати прям в руках.
Я просто в свій час реально придбав, тому що гри не було в сторі, а я дуже сильно хотів пограти в 4-й Metal Gear Solid. Я прям от капець як хотів пограти. Я от як Владік. Зверху слово сили є? Ага, бачу. Слово предметів. Типу, колекція, щоб була, типу, диски однакові по дизайну, комусь це подобається. Так, так. Ні, мені байдуже не дизайн. Мені головне, щоб не Essentials. Мені навіть Greatest Hits, це американське Essentials, мені більше подобається. Так, більше нічого тут нема. Так, ні, є щось. О, Серж, от бачиш, ну, мені теж Essentials не подобається. Мені подобається Greatest Hits. Все червона повністю коробка коли. Ось, наприклад, от, давайте ще раз покажу. Ось, як, наприклад, Final Fantasy. От вона повністю червона коробка Greatest Hits. Це от американський Essentials, і він виглядає набагато крутіше. Ну, мені прям подобається. Оце прям, ну, візуально класно виглядає. Сірий мені прям взагалі не по душі. І, звичайно, Essentials теж таке. А оце прям повністю, коли коробка червона, вона прикольна. Та боже. У мене два Greatest Hits, один з Resistance, другий з фіналкою 13-ї. Першою частиною. Взагалі обкладинка червона була. Взагалі класно. Ну я ж кажу, повністю воно червоне. А в Essentials в тебе... Давайте ось. Я ще раз покажу, якщо ви не проти. Та боже. Ну ось от. Essentials, воно отак от виглядає. Типу воно просто ось звичайний білий цей пластик прозорий. Ну і ось отак просто картинка червона, а всередині воно все одно біле все. Типу, ну це взагалі не красиво виглядає. А то прям повністю обкладено червоним. Все. То ми, так, колекціонери. Про своє колекціонерське. Так, світло для чогось взяли? А зайвим точно не буде. А може тепер в бальній кімнаті потрібно ввімкнути це світло десь? А ну. Треба стілбуки колекціонувати. Ну, стілбуки дуже дорогі. Стілбуки це вже надто дорого для мене. У мене тільки один стілбук, і то не повний він. Там ще мав би бути зверху картонний рукав від цього Call of Duty і так далі. У мене просто коробка і всередині все в наявності. Сьогодні в тебе людина Бога війни придбала 18-го року. Каже таке. Як так, мати PS4, не мати God of War? Я одразу про тебе згадав. Та є якось так. Ну, типу, в мене є God of War.
в цифровому вигляді, але, ну, прям фанатом God of War я не являюсь. Ну, типу, нового. Старі я ненавиджу. Це найгірші ігри в історії. От новий Бог війни просто середня гра. Абсолютно середня. Ритуальна до виставки. Так, мені так здається. My writing was affecting reality. Так, ні. Треба щось думати. Тут це не просто так. Ні, в Сержа нема, він просто за свою колекцію, те, що в нього було, в нього консолей нема, він від дисків намагається позбутися. Він, типу, консолі продав і намагається від дисків позбутись тепер. Машина здоров. Та що вам від мене треба? Так, вестибюль. У ванні нічого не було. Я ж ті ванни обходив. 104 кімната. У нас нічого так і не змінилося. Та наче ні. Та ну боже. Я, коротше, зрозумів, в чому духота, чому мені писали про цей готель. Так, я тут трошечки і сам туплю. Я тепер розумію. Це мені, якщо що, сказав Хоппер. Тобто, дата від Харт. Порухатись в кімнату 202. — 214 та 219. Тобі ця гра все більше нагадує Evolution 2? Ну, кольори грають. Так, може давайте сопоставимо ми... Ага. Репутаційно 219 або 202 кімната. Тобто мені потрібно переміститися у просторі і потрапити у 219 кімнату, якщо ми не в тому просторі знаходимося. 209. 211, значить по цій стороні має бути 17, наступна. 219. Ну тут ми світло взяли. А ось і 202. Це я зрозумів. Ми забрали світло і в нас з'явився прохід у 202 кімнату. Але я пішов назад.
Тікс. А тепер що? Ага. Так, десь тут у нас має бути знак сили. Блін, він, коротше, за цією штукою. А туди не пройти. Ти ж PS4 не продав? А все ж одно PS5 читає PS4 диски. Так. Мене, звичайно, не продав. Кого? Я взагалі не знаю, що таке продати. Так, ви не проти? Ні, нічого не. Лас, здоров! Та боже! Тримайте! Окей. Та в рукопашку його! Мені ліньки патрон витрачати на нього. Бий в рукопашку. Та ну, він все одно перезаряджається. Добре, добійся. Хотів зекономити. Я ось зараз напряг Єжерудя і Сергія С, щоб мені надіслали гру з Каліфорнії. Коротше, ціла спецоперація розгорнулася по доставці гри до мене. До хати. Прийшов чужу хату, ще й права качає. Так це ж не хата, це ж готель. Це ж готель. Так. Тепер нам що треба? Є же може. Та... Ні, стривайте. Мені здається, ми там щось пропустили. Я все одно перевірю про всяк випадок. То, по суті, там ніяк не пройти. Все? Позникали? Ну тут у нас абсолютно нічого нема, по суті. Тобто стрілки починаються все одно звідси. Змінити реальність ми тут не можемо. Хоча одна стрілка чомусь веде сюди саме. Чи мене намагаються заплутати, чи що? Таким чином. Ну ні, місця сили я тут все одно не бачу ніякого. Ну і тут якийсь ступняк. Тобто тут є стрілочка, але вона вказує на двері, яка не відчиняється. Худ прибрати? Можна? Так, можна. Ні, не тут. Аграфон, мабуть. Чи... А, ось інтерфейс. Приховати хат. Все. Можна, але... Ну...
Для реалізму це, звичайно, прикольно, але я хочу бачити, скільки в мене знаходиться всього. Бо тут дуже, скажімо так, стислий перелік предметів, ну і в тебе всі речі закінчуються від батареїк до патронів. Та ну йо. Якщо повернути сюди світло. Угу. Ага, є ще репетиційна. Тобто мені потрібно у 202 кімнату, якщо я правильно зрозумів. Тобто повертатися зараз. Цікаво, ти проходив то місце, де грав висновок Світлани? Так, проходив. Серж, в них, коротше, на самому початку гри там відьмина хата, і, типу, вона лагала. В них починала лагати, і потім через це викидувалась гра. Типу, мені так пояснювали. У мене то місце спокійно проходилось. Так, на самому початку в лісі. Так, репетиційна, мені сюди. Все, змінюємо реальність. Another vision. Another idea. Why set up a play in a hotel? Why this hotel? Because the rent is cheap? No. The ocean view was perfect for this. Я от не розумію, хто ось цей But to чувак. be haunted. Dark stories about murder, death, suicide. Supposedly, an actual cult once performed an unspeakable ritual to summon something in the ballroom. Did we summon the same thing? Tapped into something horrifying? It seemed like it was part of the plan. Схожий на містера But it Дора. wasn't. Does that sound crazy? You don't want to ask me about crazy, kid. A haunted hotel. Yes. That's a trope for a reason. Так. Так, до дошки. До дошки повертаємося. Реклама Night Spring. Night Springs, a special place, a shifting space, existing in a countless number of parallel realities. Sometimes Дуже тихо, я знаю. Sometimes a hulking metropolis. Different every time we set upon the road that leads us there. And yet, like a half-remembered echo of a fading dream, always familiar to us. These are the stories that take place there. Awe-inspiring, macabre, terrifying, heartbreaking, nail-biting, absurd, and thrilling. Тут тобі прям от не знаю чому, от реально хочеться от все досліджувати, всі ці загадки, головоломки вирішувати. От в більшості іграх чомусь отак от прям не заходить. Може, скажімо так, елемент таємничості працює в цій грі. Через це тобі дуже цікаво все це розгадувати. Ні в яких там Resident Evil'ах, там де просто зомбі, а тут прям реально містика і так далі. Тому це дуже класно виглядає. Так, повертаємось. Ну так, мені також цікаво, ти пограв. Ну, нема на чому, Серж, я тебе розумію. Так, ні, стривайте. Ми в репетиційній були, прослухали Алана. А, тепер привиди. Тут окремий епізод є. Зрозуміло.
Чудово. Тепер у нас полтергейсти в цьому готелі ще й. Так, куди нам? Туди, сюди. Взагалі просто не пояснюється, куди нам треба. Та дідько. Так, ми тут з'явилися. Знову. Чи треба нам бути там? Ні, ну ми знову повертаємося в 219 кімнату. 219 кімната нам не потрібна. Я так розумію. Потрібно тепер забрати світло. Ой, а куди я? А де світло забирається? Щось я топлю знов. Чи тут щось змінилось? До речі, тут могло змінитися розташування речей, і може прибрали нам... Ні, не прибрали. Затуп. Невеличкі. Так, забираємо світло звідси. А, ні, ми повернули світло. Тоді знов забираємо. Все. Нам воно треба, про всяк випадок. Ой, блін. Може пояснить гра, куди мені треба. Цілі. Здійснити виклик у бальній залі. Тобто зараз у бальній залі в нас з'явився ще режим привода, типу, зміна всесвіту. Все. Зрозумів. Значить. Хедищ. Getting real, all right. I recognized my writer's room on the stage. I almost dreaded the ideas this would conjure up. Nice set you got here. What was the scene in this room? Well, this is what we call the writer's room. In the play, it's where the devil rewrites reality whilst God is asleep. The devil was our star role. I got a big-time celebrity to play him. And he was method acting the role to perfection. He never broke character, always wore the cult mask. His name was scratched out on the posters. Mm-hmm. And who was this mystery celebrity? Let me guess. Alan Wake? I wish I could tell you. But turns out there were masks upon masks. Whoever he really was, shit got weird when he was around. Some of the crew joked that we'd actually hired the devil to play himself. Mr. Scratch is the devil. He was born to play the role. I had to agree with Casey on that. Так, новий елемент сюжету. Оце... Це в нас, по суті, діалог цей записаний.
Так, і що? Воу. Дідько! Бляха, ну я ж не встигаю перезарядитися. Дідько. Мені гаплик зараз буде, якщо я нічого не встигну зробити. Кидай гранату! Угу. Та я ж світив на цю фігню. Бляха. Так, і де ми зараз? Перед зміною, я так розумію. Так, привиди. Мені потрібно підготуватися, я був не підготовлений. Мені потрібно одразу флешечку. Швидкий слот. Все. Тепер можна перезарядитися. Швиденько. Сигнальну ракетку теж в швидкий слот. Все. Тепер я повністю готовий. Але патронів на сигнальці взагалі нема. Для шотгана, але шотган ми взагалі не знаходили. I got a big-time celebrity to play him, and he was method acting the role to perfection. He never broke character, always wore the cult mask. His name was scratched out on the posters. Mm-hmm. And who was this mystery celebrity? Let me guess. Alan Wake? I wish I could tell you. Коротше, зараз будемо відбиватися. Whoever he really was, shit got weird when he was around. Some of the crew joked that we'd actually hired the devil to play himself. Mr. Scratch is the devil. He was born to play the role. I had to agree with Casey on that. Ну що, пішов процес. Дідько! Це набагато складніше, ніж здається на перший погляд. Бляха, все так не працює, як я хотів того. Але відбився. Бляха. Ну от і як з ними боротися? Патронів взагалі майже нема. Ну ви бачили, я кинув прям в них ту флешку. Я в них сигнальну ракету, їм взагалі байдуже на це було. Так, треба, я так розумію, повертатися. Дідько. Дідько, дідько, дідько! Так, і тепер нам потрібно в вестибюль, я так розумію, повернутися.
Тут щось є. О, ще патрончики і сигналка одна. Прекрасно. Тут досі пройти не можна. Хоча стрілочки, я так гадаю, є, я просто без ліхтарика. А як тепер в вестибюль мені повернутись? Мабуть, якось отак. Ні. Це бальна кімната. Може тут можна, типу... У 202-й кімнаті ж змінити реальність. Диявол! This was not the ritual murder site I was looking for. This had just been an appetizer before the main course. Ага, тепер можна і в дияволу заходити. Тоді, я так розумію, нам потрібно до інших кімнат знову завітати. Нічого не зрозуміло, дуже цікаво. Тобто тут потрібно було змінити реальність. This was dark, but the story had to be dark. This is not my writing. This is Scratch написав. В кімнаті він скривдить її. У кімнаті. Тебе все нормально? Ну, як співаю, то все норм. Але тепер, я так розумію, мені в якусь кімнату потрібно потрапити. Та боже, я усюди вже був. Та шо? Ано. The devil's path up the staircase was draped in blood. Я так розумію, нам сюди. Все правильно. Дідько! Та що ж це таке? Я не встигаю просто розгорнутися навіть.
Поїхали нагору. Чи навпаки вниз. А, ми повертаємось. Стривайте, йти слідом диявола. Так я ще не виконав, я так розумію, всього. Мені ще там кудись потрібно пройти. Чи таким чином я на вулицю потрапляю? Ну я на вулицю таким чином потрапляю. Мені не треба на вулицю, мені потрібно знову готель. Ага, сходи з'явилися. Угу. От воно що. Не чіпайте, і я вас не буду чіпати. Ну так, трошечки подушився в готелі, але щоб прям сильно душитись... Та ні. I felt the presence of a new idea here. Так, а де чорна? Я щось бачу, але для цього потрібно чор. Ага, все. Mr. Scratch, if that's who the actor playing the devil was, had stayed in the hotel. Asking around at reception who got me a room number. 666. He had requested that room, specifically. The devil had a sense of humor. Or he really didn't. It was funny either way. According to the director, the actor hadn't mingled with the rest of the cast. He had only come out for the play. And always in character. Всі двері зачинені. Давайте вже до кінця цього коридору пройдемо. Ага. Ну, я гадаю, зрозуміло, куди потрібно йти. Мені, коротше, сюди. 666 номер. Scratch had been here. I could sense his presence lingering in the room. I was about to have another killer idea. No. Okay, let's talk about the murder victim. The lady who was killed in the climax of the play. The leading lady. Oh, it was an honor to get to work with her. A grand dame for sure. She went back a long time. Kept insisting she had seen the long-lost original script of the play. She'd been with this mysterious writer, his muse. That was her role in the play. The muse. She was staying in room 108, where the murder happened. The set of the final scene, right. The devil comes, an unstoppable force crashing through the hotel through each scene, executed with devastating mastery, and all leading up to him meeting his muse. It turns out he knew her.
He'd only join the play to get to her. To murder her. Коротше, вони думають, що я, типу, вбив Брюно. О! А куди там бігти? В бік, типу, звернути треба було, чи що? Окей. Ну, типу, я біг прям на вихід. І прям перед виходом з'явилася страшнука, і я не зміг далі пройти. А може з цього боку краще? Shit. Get away! Get away! А! Ні, там, коротше, все, я зрозумів, блокується хід, але що робить в такому випадку? Розгортатися і битися з темрявою не вийдеш. Дідько! Може сюди? Fuck away from me! Shit. Get away! Get away! Так, розгорнутися треба було і в іншому напрямку. Все зрозуміло. Воно, типу, з'являється потім з іншого проходу і потрібно в інший бік бігти. Я наче допер, але, типу, воно все одно наздогнало мене. Shit. Get away! Get away! Yes. Get the fuck away from me! Тепер з цього боку. I had to reach the light ahead to hide from the dark presence. Фу. I made it. Давайте повне збереження робимо тоді. The dark presence had come for me. Drawn to the story I was writing as it grew darker. Так. Тут в мене тільки знеболююче. Давайте одну хілку покладемо. Бо вона тільки місце знову займає. Ну і типу норм. Все інше. Хоча можна ще насправді зробити швидкий слот великого хілку. The muse was the murder victim. The final scene took place in room 108. Ой, блін. Так, а що тепер треба? Кульмінація? The plot changed the details of the world. Та боже. I've had enough of that freaking gumshoe dick asking too many freaking questions. Not letting us proper police take care of it. This is our chance to make the powers that be happy. We'll be set for life. Part of the inner circle. Well, amen to that, partner.
I like it. And so the fraternity, the club, the word. Our dear friends with many names. The way I see it, it was a lone nut job. A junkie out of his mind on some fancy new designer drug. Open and shut case. All we gotta do now is dump the evidence from room 108 in the usual place in the alley. Нам, типу, далі потрібно проходити, чи... Чи ні? Чи можна виходити вже з готелю? Хоча ні, мені здається, треба в бальну кімнату знову повернутися. Щоб, типу, зрозуміти, що сталося. Так. Кульмінація. Чи через кульмінацію сюди не потраплю? Ні, потраплю. Souls-like? Ну... Не знаю, навряд чи, Алекс. Навряд чи, дуже навряд чи. Хоча... Наче як планувалося щось, але поки... Поки нічого. Загублені як слова між лісом та океаном. Олень і сова блукають туманом. Нечемний в своїй кімнаті захоче їй болю завдати. А я в її кімнаті... А в її кімнаті буде відплати чекати. Його історія завершиться саме так, а її напроти аж ніяк. Це ритуал, що поведе тебе. Твої друзі зустрінуться з ним, коли тебе не буде. Всі би глянули. Ну, блін, я не люблю Souls-like. Я не бачу в них сенс. Я не розумію просто цих ігор. Але рано чи пізно щось би таке... Я б, от, єдиний Souls-like, який мені... Навіть не єдиний. Два Souls-like, які мені хочеться пограти, от прям реально хочеться. Це Lies of P та... Lords of the Fallen. You helped me get closer to escaping. Wake? Are we still trapped? Yeah, the clicker. We can... You know about the clicker? It can help us. I destroyed the dark presence with it last time. You can help. You can find it. You must find it. I can get it to you. I have to understand. Did you write the story? Alice is in danger. I have to stop Scratch. I have to find Return. I need to get back to my apartment. I'm writing a story to get through. Initiation. It's the only way. The story. You can do that. You can write out... It lasted only for a moment, like two planets passing in orbit. Saga Anderson was helping me go deeper, closer to escape, somehow. I had to trust her. Parliament Tower. I had to get back to my apartment, my study. I had to find the manuscript of Return. Ну, коротше, Алан в цій реальності шукає манускрипт повернення постійно. Так, це найдушніша пісенька, яка є в грі, просто душна. Я не можу її слухати. В казковому готелі.
Це звідси музика грає, чи звідки? Схоже на те. Все, хлопці, мені чисто на вихід. Parliament Tower was here, again. Zane said the manuscript of return was the key to escaping. I had to get it before Scratch did. О! А цієї кімнати не було. Можемо змінити реальність. А чи це воно нам треба? Чи далі продовжити за Вейка грати? Я хочу ще за Вейка. Давайте. Минулого разу і так дуже багато за сагу пограли, весь стрім за неї був. Тільки 10 хвилин пограли за Вейка, чи навіть менше. Та ну який 10 хвилин? Ми там пограли за нього 3 хвилини десь. Від сили. Чисто через те, що сюжетно там доводилось за нього пограти. Воу! Мені щасливу пісню додали! Прекрасно, можемо послухати її. Знову. Alice had turned the bathroom into a dark room. Типу вона фотографувала містера Скретча. Так, як справи? Баррі Уіллер. Привіт, Еліс, просто пишу запитати, як ти там. Дзвонив тобі, але ти не відповідала. Напевно, поринула в голову творчий процес. Знаю, коли ви щось створюєте, світ навколо перестає існувати. Якщо раптом ти вирішиш передзвонити, а я не відповім, значить я зайнятий продюсерськими справами. Хоч і дідько його знає, чим у нормі займається продюсер. Трохи не забув. Якщо тобі потрібна допомога з організацією виставки, дай знати. Твій друг Баррі. Я розберуся, Баррі Уіллер. Привіт, Еліс. Акули ніяк не заспокоїться. Тепер вони хочуть взяти особисту історію Алла і зробити на її основі фільм. Або серіал. Плюс, подумати тільки, бісову гру. Я сказав, нехай йдуть до сраки. Гру зроблять за історію Алана Вейка. Уявіть собі. Та пішли вони до сраки з такими речами. А ще, хочу, щоб ти дізналася від мене. Якась Теммі Букер, яка працювала в жанрі кримінальної документалістики, пише книгу про Алла. Я вийшов на її видавця і пригрозив судом. Не вихвалюйся, я з нею розберуся. Твій друг Баррі. Знову Баррі Уіллер. Привіт, Еліс. Давненько від тебе нічого не чути. Як ти там? Все добре? Не можу перепочити ні на хвильку. Постійно якісь ділові зустрічі. Скажу, як є. Подумаю забити на обіди і стяти в чашку. Я не розумію, як ці люди знімають фільми, коли вони весь час проводять на зустрічах. Твій друг Баррі. Так, вступив до секти. Теж Баррі Уіллер. Привіт, Еліс. Ти подумаєш, що мене замінив злий двійник.
Але я приєднався до секти і дуже задоволений цим. Жартую про секту. Можливо. Оздоровчий центр, щастя і добробут. Працювати з Аллом і Андерсонами ніколи не було... інколи було непросто. Але із цим бізнесменами взагалі дах їде. Я реально сходив із розуму. А потім мені розповідали про оздоровчий центр. Я такий щасливий, що я тут. Ніколи ще не почував так добре. Ну і зі здоров'ям все чудово. Чоловік, який заправляє цим містечком, Честер, справжнісінький чарівник і зовсім не псих. Знаю, ти зараз думаєш, що я кажу дурниці, але я насправді добре схуд. Ти б мене просто не впізнала. Честер каже, що якщо я вчасно тут опинився, бо в Нью-Йорку була б мені біда. І я йому вірю. Після всіх подій мені було б кепсько. А тут ще й козли з ФБК до мене причепилися. І я майже повірив у теорію змови. Ну, якщо що, ФБК це Федерального бюрального контролю. Федеральне бюро контролю, так. Сподіваюся, у тебе все добре. Буду радий, якщо заглянеш у гості. На західному узбережжі зовсім не так погано, як мені здавалося раніше. Твій друг Баррі. Привіт із Голлівуду. Знову привіт, Еліс. У Голлівуді я не у своїй тарілці на Тихоокеанському північному заході. Я ніколи так не почувався. Усі ці яппі з білоснежними зубами фальшиві з голови до п'ят. Поводяться так, ніби все нормально, навіть коли це не так. Під час зустрічі з цим продюсером мене просто нудить. Але вибору немає. Треба подбати про спадщину Алла. Тут всі хочуть отримати права на книжки про Кейсі і в усіх абсолютно ідіотські ідеї про те, як їх екранізувати. Мій обов'язок спрямувати цю орду засмаглих зомбі на щось краще. Чудово розумію, що Алла б роздратувала екранізація, яка розходиться з його творчим баченням. Він вмів беситися. Зрештою, ми його за це також любили, правда? Отже, настав час чергового дзвінка. Будемо обговорювати акторів. Твій друг Баррі. Ну, я так розумію, то той самий Баррі, який був у першому Алані. I needed to get inside the manuscript. Угу. Треба якось всередину до манускрипту дістатись. Може, ось отак? For months after Ellen died, I didn't leave the apartment. I was flattened by the confusion, shock, the guilt, fear. I could barely get out of bed. Barry Wheeler started visiting. He even cooked me meals. Ну так, Баррі Уіллер, наче його так I couldn't звали. stand the guy when I first met him, but he's a Чувака better з friend than I першої gave частини. credit for. He still checks in. Ну так, і він же ж писав, що, типу, він намагався схуднути ось в цьому... в тому місці. Це так. Це той самий Баррі. Він був трошечки в нас повнуватий. Alice's work had consumed the apartment. Her whole life. Ні, мабуть, спочатку треба телевізор подивитися, а потім сюди йти. One morning, I saw a deer
soar past my bedroom window. It was a balloon of some cartoon animal. And I looked out at the street below, and I saw a little girl crying. Like losing that balloon had just ended her whole world. It was the perfect image of the horror of caring. And that's when I got myself out of bed. And I picked up my camera. Ну так. There was something in the dark. Something I needed to see, to show. The more shadows I photographed and filmed, the more I felt like I was on the verge of a breakthrough. I submerged myself in it. I only went out at night. My search became obsessive, but I still had no idea what I was looking for. Частина 3. Пошук. There's a world hidden behind ours. A dark tide ebbing and flowing against reality. Faces in the shadows. Fear of the dark is really just fear of what could be, that vast, paralyzing ocean. But photography can freeze reality in a snapshot, put a cage around the infinite and capture it. I need to prove those faces are really there. The full manuscript of a novel. Повернення. Return. Ну він знов повертається до цього роману. Але він його ніяк не може здобути. I couldn't remember writing it. I had not written it. I would never write this. I knew who had. Scratch. A monster with my face. If this story came true, Scratch would get out, people would die. Destroying the manuscript, it wouldn't stop it from happening. I would have to fix it, edit it. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. I needed someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. I kept seeing her in my visions. She was already in Bright Falls, already involved, but she was not in Return. Not yet. I'd write her in, try to stop Scratch within the limits of the horror story. It was almost impossible. It was taking too long. I had not reached the end. Може реально Уейк помер? І типу насправді завжди замість нього і є Скретч? Scratch stopped me before I could finish my edits to the manuscript. The memory of my edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there,
at Parliament Tower, undoing my work. He could use the story to escape. He could go after Alice. А, ні. Тут це Poets of the Fall. Це типу ще, типу, як назва гурту Poets of the Fall. Щаслива пісня. Мені просто подобається ця пісенька. Де? Ну, я кажу, знову ж таки. Я сподіваюсь, що ця гра, як найкращий саундтрек точно, має заробити статуетку. Я вболіваю за Алана. Типу, ігра року і взагалі все. Серйозно. Хоча ця пісня була ще написана у часи American Nightmare. Окей, погнали. А, ні, звідси не можу, це ж кабінет думок. I needed a new draft of the story. One that would get me ahead of Scratch. Хочу випередити Скретча. Так, а як це зробити? Нова сторінка в історії. I couldn't add a new element from here. I'd have to go to the scene. Така... Треба написати щось. Zane said we worked on Return together. That was a lie. Scratch wrote Return. I would pay Zane another visit. He had guided me to 2 murder sites. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of initiation. Повертаємося до містера Дора. А тут вже все затоплено. Маски. Маски шоу. Прекрасно. Так, давайте зробимо сейф. Сейф, я кажу. Угу, прекрасно. Подивимось, що тут. I don't have time for this, so let's get it over with. Tell me, was this all fake? A show? No one said otherwise, Mr. Wake. It was to indulge you, but we can stop pretending now. Masks come off. Oh, I wouldn't go that far. I don't even think you know who's under your mask, but you know how to make things difficult for yourself. All these rules, endless, convoluted loops you insist on going through. You are so lucky, you know. There are so many people helping you. Armies of people. Myself. Your wife. Alice.
I need to get to her. She's in danger. She is. Because of you. And so is someone important to me, someone you pulled into this. You keep opening doors, peeking in, reaching through to get what you want, and that puts you in my path. I don't know what you're talking about. I have to go now. Maybe you will make it through this time. This has gone on long enough. This and our night springs. It was a nice distraction. It's time someone gave me a straight answer here. The next time we meet, the circumstances will be very different. And you would do well to return the favor by playing your part. Or stay out of my way, Mr. Wake. Whatever you say. Що б це не значило. Door, Zane, the masks were finally coming off. Was it a sign I was closer to escaping? I had no time to waste. О, і тут все затоплено в нас. Я ж можу просто тут обійти їх. The door wouldn't open. Ну, все як і було. Нічого не змінюється. О, ах ти! Here is the light at the end of the tunnel. Jumalauta, that held you close, Tom. Mutta onwards set the granny in the snow. When the Чому panic він is мене biggest, Томом називає? help is also Може тому що... Томас Вейн? Door didn't seem happy to see me this time. Fearing the master is the root of wisdom. But don't let the game get you down. He's playing his role. Maybe put him in your films, Tom, like you have put me. Sehän olisikin. What films? Які фільми? I'm a fan of your masterworks. There is Tom the Poet, my favorite, and Yöten Yö is the most famous one, of course. And is it true what I hear, that it's coming back to cinemas soon? Is there a bottom to this rumor? I need to get back to my apartment. Can you help me? Well, plan is half done. You asked me to make sure you won't forget mikä se valokuva oli? The light pictures. The photos your artist wife took. They are waiting in the shoebox in the basement. What you leave behind, you find in front of you. Okay. Thanks, Adi. Підвал за фотокартками.
Так, ну я зрозумів, мені вниз потрібно, але я хочу подивитися, що тут у нас. Чи мені сюди треба? А, мені просто треба було світло, типу, взяти, але в мене і так купа світла є. Пісенька змінилась. Now you're falling apart. The light is a poisonous dart. Forever seeking out the darkest part. Forever, forever, forever your heart. Ні. Світло тут треба в будь-якому випадку. To get to Parliament Tower, I needed to find a murder site. Zane would Місце know where to find злочину. one. Мені за цією темною кулею? Inside this messy maze of blood trails I was chasing the cult through, I ran into the filmmaker, Thomas Zane, an esoteric bohemian with a hard-on for acts of cruelty performed in the name of occult nonsense. A director wants to control every aspect of the world in their films. Is a cult leader any different? Was Zane just another alias for Scratch? There was a rumor that Wake and Zane had been working on something together. I was going to get the truth out of Zane with whatever means necessary. Wake. Так, як бути? Далі за сагу? Пограти, чи далі ще за Вейка? Ну, мені потрібно знайти, типу, місце вбивства. Правильно ж? Зейна в готелі, знов готель. Окей. Тоді повертаємось. Shit! Had I chosen to pursue the cult, or had they chosen me for some unknowable purpose? To be a demon, to sort the clues based on my interpretation, to change that which I observed. It was all a play. Shadows on the wall of the cave, an echo of the true events that happened somewhere else. Was I there to watch the shadows, or was I a shadow too? In a performance set up for someone else. Макс Пейн щось почав підозрювати. Так, ну ми знову в готелі.
Але... Zane's room, 665, was upstairs. The elevator would take me there. 665 кімната. Поряд з 666 по сусідству. Угу. Something told me Zane wouldn't be happy to see me this time. I'm in control now. The second you try anything, I will shoot you in the head. Scratch wrote return, not me. You're a fucking liar. You'd given up. You stopped writing. You said it was too dangerous, that we didn't deserve to get out. And then he showed up. Scratch. He promised to write. To get me the hell out of here. He was magnificent. A visionary. I mean, it was art. But then, when he finished, he took return and left me behind. It's still here, and so is he. I know I fucked up. But you can still catch him before he gets out, before he gets to your wife. When you get to him, don't hesitate. Kill the bastard for what he did to us. There's a murder site in my cinema where my film Nightless Night is playing. I told you not to try anything! Жертв. Тобто Зейна... Вбивала? Ні? Thousands have gone missing, beyond the labyrinth of me. When you're lost in your own company. And cut! Oh. Серйозно? Now that is drama. What the fuck? I had a million questions about Zane, but I had more pressing concerns. Фільм Зейна, ініціація. I had to find the movie theater Poets Cinema. The next murder site was there. Zane had created the film in tandem with Return to escape the dark place. Я гадаю, воно десь тут. Коротше, потрібно знайти міні-кінотеатр, типу. Одним словом. Ні, таким чином я виходжу з готелю. Ні, це не воно. Може потрібно змінити реальність там, у тій кімнаті?
Ні, реальність не змінити. Тоді нам вниз, мабуть, спуститися. Бо це єдине, що приходить мені на думку. Комбінація. Може щось з'явилося нове? Ні? Взагалі нічого. Хм. Фінальна сцена. Оце ж навряд чи воно. Чи це воно? Заглублені як слова між лісом та океаном. Олені сова блукає туман. А, це я вже читав. Це ж ритуал. А, до кінотеатру потрібно вийти з готелю. Все, я зрозумів. Я гадав, в готелі знаходиться кінотеатр. Ну, тоді все набагато простіше. Має бути. Сподіваюсь. I could see the searchlight beams of the movie theater on the far side of the plaza. Угу. Оті прожектори, то у нас кінотеатр там. Робимо сейф. О боже. Хлопці, вам не набридло за мною бігти? My eyes couldn't follow it. Все одно хочеш битися зі мною, так? Де другий? Чи він один був? Значить тільки один. This was the moment to destroy it. Отже, дідько. І ліхтарика ж більше нічого в мене не вистачає. Окей, давайте просто пробіжимо. Чудово. Мене пропустили. Ай! Ні, не зовсім. Кінотеатр поет. Так, дайте я пошукаю, може щось... О! Я кажу, треба ще щось понашукувати. Щось ще цікаве познаходимо. Мені дуже сильно потрібні батарейки. Так,
Кудись туди. Та боже. Щось не розумію. Вказано туди. Може вгору кудись подивитись навпаки. Та ні. Ага. Десь за цією штукою. Може той прохід? Не хочеш відчепитися від мене просто так. Ага! Слово допомоги. Так, давайте прокачаємось. Радіус ефекту сигнальної ракети на 13%. Ефективність перев'язок на 10. Тривалість дії знеболюваних. Реанімація нехай буде. Слова предметів. Один заряд для ліхтаря Алана, мені здається. Я не знаю, як воно. Один заряд. Що б це не означало? Я прокачав. Я не впевнений, що це те, що мені треба. Ну, от я одне не розумію, де я загубив дробовик, де я його не зміг взяти. Ну ще кажу, патрони для нього є. Так, двері наскрізь відчинені. Батарейки, будь ласка. Десь мають бути батарейки. Ні, нема. Ну і тут зачинено ось сюди, тому доведеться через верх йти. The theater appeared to be closed. Maybe the ticket could still get me in. Угу. А, квиток, ні? Дякую. Я зрозумів. Але я хочу тоді тепер нагору. Я гадав, що через гору, типу, нам обов'язково потрібно буде проходити, але я тепер хочу просто дізнатися, що там. Та ну. Ага. Ну хоч щось. They say God made us in his image. Just like us, he is an uncaring, cruel son of a bitch. Having made it in heaven, he doesn't want us there, dirtying up all that nice white upholstery. And he doesn't want to reach down to help us. Якщо хтось не знав, то Сема Лейка озвучувало дві людини в цій частині гри. Типу одного і того ж самого персонажа озвучував сам Сем Лейк, і там ще якийсь чувак приймав його озвучці.
участь. Так само і в Алана Вейка. Теж 2 людини його озвучували. Ну я дивився просто склад акторський. Мені просто цікаво було. Раптово просто натрапив на відео і стало цікаво. Так, погнали. Подивимося кіно. The cinema lobby was a gateway to other realities on the silver screen. I could set a scene. Важко дивитися декілька стрімів такий. Я не знаю, на що так робити. Для чого? Тому в плані, ну, не мучай себе, обери якийсь конкретний стрім та дивись його. Я так роблю, типу. Я постійно кажу, типу. Так, я гівнюк, я не дивлюся всіх, тому що я, типу, конкретно обираю кого сьогодні подивитися. Мені це цікаво, я до нього заходжу. Якщо я в нього не заходжу, значить когось іншого трансляція, наприклад. Чи щось типу того. А, згори. Згори треба подивитися. I felt like I'd been on this case, looking for the cult of the word for a lifetime or more. The only case I'd ever been on. They would surface from the dark with their depraved acts of violence and fade back into the night, leaving behind bloody crime scenes and clues heavy with obscure meanings that led nowhere. Arriving at the cinema, I felt a monumental, terrifying revelation trembling before me, ready to open its jaws and swallow me whole. This place had significance to the cult. There was something to use there. The main event was the murder. I had to find my way to it. Культ слова. The first step toward the murder site. I was making progress. I was missing something. Ні, треба щось знайти. Чудово. Йотон-йо. Це відомий фільм Алана, типу, було. Це якраз таки про нього вбиральник казав. Так, ні, стривайте. Щось потрібно знайти, щоб потрапити вгору. Did I stop writing at some point? I can't stop. There's too much at stake. Someone had barricaded themselves in the room. Я б тут би поплавав. А потім липкий був.
ще батарейки. От я прям радію батарейкам, бо батарейки це класно завжди. О! Решті нормально насипали. Але це мені все одно ніяк не допомогло, по суті. Мені все одно потрібно якось пробратися вгору. Щось не розумію. Може тут щось є? Та ні. А якщо змінити слово, типу, і слово на щось інше, чи ні? Не вийде. The scene had changed. Ну так, по суті нічого не вийде. Нам все одно потрібен культ слова. Як не крути. Ага, ще, до речі, стрілочка. Слово ремонту. Так, підвищує максимальний рівень здоров'я на 15%, безпечно просторі можна відновити більше здоров'я на 30%, відновлює 50% від максимального здоров'я в разі знаходження нового слова сили. Давайте благодать. Слухайте, я все одно заходжу дуже часто на місця типу відновлення типу морального стану, тобто на світло, я так розумію. І як? Чи тут ще щось є? Наче нічого. А може мені ось отут потрібно змінити? Щоб туди потрапити якось. Ага. Отак. А якщо я тепер знову повернуся? Опа. It would do you a lot of good to talk, buddy. It was an initiation ceremony. Or so we made our new members believe. Two of New York's finest. They had performed endless favors to earn their place among us. We had something special waiting for them. And something very special for you, Alex Casey. Who's your leader? Alan Wake? Scratch? Zane? Give me a name! You will meet him soon enough. There was no end to the corruption. It fit the genre, so I'd use it. Так. Поліцейський з Нью-Йорка.
Я так розумію, тепер можна зайти в ту двері буде. Чи ще ні? Ні, поки що ні. Такс, і що воно мені дало? А, нова кімната є. Вау. От кінотеатр прям топово виглядає. Кінотеатри самі по собі, типу, виглядають дуже класно, тому що дуже великий простір, дуже багато місць. Так далі. Так, я так розумію, нам на сцену. Давайте спочатку тут подивимось, що в нас є. Дідько, я зрозумів! Ага, а в цьому світі у нас немає так нічого. Добре, добре. Наче не йдуть нашу таку музику. Мабуть, треба змінити зал кінотеатру на культ слова. Спочатку подумаю, що тут. Ні? Нічого цікавого? Тоді поліцейські. Ні, не поліцейські. Хоча... Мабуть, треба сюди. Urban legends circling Thomas Zane were a bottomless rabbit hole. I'd done some digging. To film freaks, he was a mythic auteur in the art house cinema. A rising star coming to America from Finland. But he only created one film, Tom the Poet, before he went missing, mirroring the vanishing of the main character in the movie, played by himself. The biggest mystery was around his lost film, an early work made in Finland, Nightless Night, rumored to have mystic properties. Some claimed it was a snuff film, that the ritual murder in the film was an actual murder. There were no known surviving copies, but the cult chased it as if it were their unholy grail, just like Wake's books were. Так, у нас з'явився якийсь новий світ, чи... А може тоді на культ слова? А ні. Таким чином нічого не змінюється.
Wake. It's you, following your master into La La Land. A sad bunch of clowns in funny masks and hoods, pretending to be a secret society. Maybe it is you who's playing a role, Mr. Casey. A role carefully laid out for you. A puppet, blindly performing the ritual steps for the glory of the cult. Huh? What the fuck have you been smoking? Nightless Night. A clip of the lost film survived. You will see, Mr. Casey. In the Nightless Night, you will finally see. Nightless Night was the film. They played a role in this story. Так, а ну. Давайте подивимось на уривок. What is this? Трейлер фільму. Zane was in the clip holding my lamp. Was he playing me or them? Zane's lamp on the screen had no light. I could transfer the light in my lamp to his. Треба передати світло. The shadow moved too fast to see. Where had it gone? Потрібно забратися на сцену знов. The light of the lamp shone out of the screen and revealed the door. I was back out into the night. The seedy alley away from prying eyes was a good scene for dark deeds. Так, тут у нас є сейф. Чи ми тут вже були? Просто деякі локації прям схожі один на одну стають вже для мене. Так, ну і тут теж можна змінити реальність. In the city trapped in eternal night, they watch the film where the night never arrives, where the night hides in your mind. Так. Все чи мені... Ні. Мені ще потрібно змінити реальність. Давайте культ слова подивимось. Що нам покаже. Піднятися на дах та знайти місце, де хтось впав. Someone had fallen to their death from the rooftop. Так, а де? Де темний згусток? Щоб через нього все подивитися. Не буду заважати. Так, ні, мені потрібно на робочу дошку. Так я тут нічого не можу зробити.
Поліцейський з Нью-Йорку. Тобто, навіть не те. Ухю. The police car, not important to the story. Важлива деталь. Ну якщо я вимкну, то зараз нападуть ці. Та давай. You don't think they're gonna want us to, like, cut off a finger or something for this initiation, do you? Nah. I'm sure we'll just chant some ceremonial stuff. Nothing to it. Well, it's about time. We paid our dues, made plenty of their problems disappear, dumped all those nobodies down that chute. What we did or didn't do, it's all behind us now. We're going straight to the top, partner. Yep, like we died and went to heaven. Коротше, пробуємо. I knew I was making progress. I had to keep going. Так, за що саме продовжувати? Чи потрібно ще декілька разів у паралельний світ потрапити? Чи що? Мені кажуть, поліцейська машина — це дуже важлива річ. Так, ні, давайте культ слова. А в культі слова є взагалі хоч якась тачка тут? Нема. А якщо я, наприклад, заберуся нагору, що станеться? Ні, треба ще ближче до краю встати. Окей, я ось прямо от притул до краюшка. Ага, мене все одно кидає кудись. Тоді поліцейський з Нью-Йорку. Поліцейська машина важлива частина всього цього. А може я якось сюди саме можу потрапити, а ну? Ага. Ага. Ну так, трошки логіки потрібно було для цього. Straight to the top. The dirty cops looked down at the city. Their city. They had committed repulsive deeds to get there. They told themselves it was worth it. Так, тепер треба знову змінити реальність і давайте уривок страченого фільму. Угу.
Я сподіваюсь, мені сюди. О! Блін, в мене аж настільки багато всього, що аж навіть місця нема. О, я можу ракетницю перезарядити. І звільнити тим самим місце якраз. Все одно не вистачає, треба щось використати. Ну давайте хілку. Хілку одну. Що толку мені від однієї хілки? Краще б все інше взяти. Чи мені кудись сюди? Зберігаємо. Я сказав, зберігаємо. Так, а скільки в нас вже трансляція йде? Майже 3 години. Ну, тоді ще трошки. Пограємо та й на сьогодні закінчимо. Ні, продуктивність завжди вона є в цій грі. Типу, щось там ми робимо корисне. Так, треба щось поскладати, бо в мене і так місця нема. Так, це в нас сюди. Знеболюючи, давайте сюди. Щоб ще скинути. От патрони для дробовика, на що вони мені треба зараз? Поки в мене дробовика нема. Тільки місце займають. Ну і я думаю, все. Хоча 2 ракет мені більш ніж вистачить фаєрів. Та боже, а куди? Туди вниз? Ага. Hey, Alan. Здорово. How's the memory doing? Sorry, who are you? Kidding. Good to see you, Tim. You had me going. Cozy place you got here. You know, your disappearance from Bright Falls is still the only thing that folks talk about. Well, that and Deerfest. Is this where you ended up back in 2010? You know about that? I am the sheriff of Bright Falls. Or I was. Are you related to Sarah Breaker? She was the sheriff of Bright Falls back in 2010. Yeah, she's my cousin. I had a police sketch made of Door based on my dreams. I sent it around and Sarah recognized the face from an old case file from the 80s. I moved out there to look into it and became sheriff after she left to join the feds. What was in the case file about Door? Not a lot of details in it. A local man named Warland Door went missing near Cauldron Lake. Eyewitnesses claim he was struck by a bolt of lightning and just vanished. I never found any official records of a Warland Door living in town or anywhere. Another dead end. So Deerfest is still a thing? Oh, yeah. Yeah, it's bigger than ever. You know, I got zapped here right before it was about to happen. Funny, me too. Ну я кажу, мені навіть нема що коментувати просто ці грі. Мені вже потрошки починає бракувати слів, тому що...
Мене все більше і більше захоплює, не знаю, типу. Зазвичай довгі ігри навпаки тут дуже швидко починають набридати. Це навпаки тільки ще цікавішою стає з кожним разом. Так, що нам треба? Ось зараз я трошечки затопив. Трошечки не розумію. Що від мене гра потребує. Ага, вниз. Спуститися. Так, мені потрібно перемкнутися на сцену поліцейських. Чи не поліцейські, а культ слова. Так. Don't you fucking move, or I'll blow you away. You got me, Mr. Casey. I'm all yours. Go ahead. Ask that burning question in your mind. How did you do it? How did you get me into that film clip without my remembering it? Talk to me, damn it! You've seen the film? Good, good. Now you're ready to meet the Grandmaster. He's waiting for you in the projection booth where everything will be revealed, where he will project a new reality onto this one. And now, Mr. Casey, I've played my part to the end. No, no, no! Crazy bastard! Why'd he jump? The projection booth. Was that where I find the murder site? Так, окей. Переносимо на сцену магістра. Чи ми ще зарано це зробили? Мені зараз вниз типу спуститись. Та ну бляха. Так, тут ще раз змінити потрібну сцену. Так, тепер магістр. О, дідько! Я нічого не бачу! Та ну як тут може в рукопашку от так? Це просто знущання якесь. Тримай! Боже, це жесть якась.
все. Може мені в кінотеатр, мені здається, якось треба потрапити. Через культ слова я можу це зробити? Ніфіга. Все одно високо знаходиться. Чи де мені треба встати? Магістр. Може сюди? А, так! Тут двері відкрилися. Ні-ні-ні-ні-ні. Все одно переслідують мене. Бісять! Так, а тепер давайте спробуємо... Бляха! Бляха, вони все одно атакують мене. Давайте на магістр спробуємо. I couldn't add a new element from here. I'd have to go to Магістр, the магістр. Не розумію. Дідько. Ні, я все одно не зрозумів. Все, я зрозумів. Мабуть, треба у залу знову зайти. Давайте відхиляємось. У залу, а вже з зали там запустити магістра. Повернути світло йому. Хай буде. Так, ні, не туди. Зал кінотеатру. This thread would create something terrible in the scene, but it's what the story needed. Може потрібно на сцену в цю двері зайти? Так. I found myself in a maze of film equipment. There had to be a way to the projection booth from here. I wasn't alone. I'm here, you son of a bitch. Show yourself. The grand master of my ass. You're a clown in a mask.
Все чорно-біле таке. I was back where I started. Так, я знов I had to у keep петлі. going. I'm here, you son of a bitch. Show yourself. Who was it? Who said that? The Grand Master, my ass. You're a clown in a mask. I'm not the one wearing a mask here, you moron. The Casey in the story was losing it. I wasn't far behind. Інші двері? Так, ні, строїть. А, мені здалося, тут щось може бути. А ні. I was back at the beginning again. I had to keep going. Find a way to the murder site. I'm here, you son Hello? of a bitch. Hey! Show yourself. Who was it? Who said that? That's a real gone. trick, asshole. But I saw You someone. can run, but you can't hide. The Grand Master, my ass. You're a clown in a mask. I'm not the one wearing a mask here, you moron. Why don't you come here and say that to Двері my нема. face, buddy? Then we'll see who's the moron. А, тепер двері в іншому місці. Ні, не сюди. О! Двері з'явились. I was back at the beginning again. I had to keep going. Find a way to the murder site. I'm here, you son of a bitch. Show yourself. Shut up. Shut up. Shut up. Who's there? Look, you got the wrong guy. I'm not Alex Casey. I only play him in the movies. He's just a fictional Так, щось character. треба взяти і дати йому. What's going on here? You don't have to kill me. You don't have to go get that knife. Це Сем Лейк! You can just give up and go back. Forget about the ritual sacrifice to open the way forward. The ritual sacrifice to open the way. No. Don't do it. You don't have to become a monster. Just leave the knife where it is. In the back. And go. A knife in the back? Everything about this was absurd. Our dialogue forced and ridiculous. In desperate need of another Треба pass. знайти нож. But I'd play along to see where it took me. Так в сенсі. Не може такого бути. Не може такого бути. Де нож? Let's forget about the knife. Don't go looking for the knife. Та в сенсі не треба, а як далі пройти? Knife. The knife. Де ж він?
Братан, в мене тільки ключ. Тобі не треба ключ? Ну, звичайно, нічого з цього не підійде. Тому що я можу повертатися кожен раз у цю кімнату. Та ну серйозно. Де може лежати ніж? Я от прям... Я затупив. Тупняк! Ну типу я все облазив. А, це ніж! Oh no! Oh no, you don't! You'll be sorry! Ти куди? Стій! I was getting close. Welcome, Alex Casey. You've done well. You've played your role perfectly. Everything out of your mouth is a damn lie. The only place any of this makes any sense is in your psychotic brain. As a fictional character in a story, you've fulfilled your purpose. You brought the writer of the story here. You can go now, Casey. No, I'm not going anywhere before I get some answers. How was I in that movie? Why does all this feel so familiar? What? Who the fuck are you? Who the fuck am I? No! And welcome to you, Alan Wake. What the hell? This is the ritual to lead you on. We're just one step away from your final destination, Mr. Wake. But first, here's an unanswered mystery for you. If Casey was fictional, and you assumed his role as a detective, are you now fictional too? Whose story are you living, Mr. Wake? Невідомо. The visions were getting under my skin, coming too close for comfort. Not a separate layer, but mingling with my own reality in the dark place. Секира на PS4 5 дуже вирогідно. Звучить дуже небезпечно. Wait. І безперспективно. This can't be right. Did I miss something? Так. А змінити я нічого не можу? Ні. Ні, змінити в нас нічого не вийде. Так, тоді... Пройшов другу часову петлю Alan Wake, але American Nightmare. Роблю перекур. Зазирну на стрім. Ти вже більше половину гри пройшов. Олег. Мені здається. Там, якщо я не помиляюсь, 3 чи 4 цих часові петлі. 4 наче. Так, я щось затопив. Повертаємось. Просто потрібно повернутися. The murder site.
Йо. Скільки метрів. Кіно... The mask was the key. Лівки. Використано. Не по зазначенню. This is how I could help her. Saga Anderson, listen. I've been tricked. Scratch wrote returned. I tried to fix the story, but he stopped me before I reached the end. He has it now. It's the key to escape. What do you mean, escape? You're a Scratch. I need to stop him. I need to stop him before he gets out. He's after Alice. I'm still trapped, but I'm making progress. I wrote you in to be the story's hero. Scratch made a horror story. I need to match the genre. It has to be dark, but the hero can break through, save her family, save us all. Save her family? Are you talking about my family? Yes. Whatever you're doing, it's working. You just need to keep going. Did we have family in the horror story? I was closer now. Closer than ever before. But there was no time to lose. Everything was hanging in the balance. I could still lose it all. Parliament Tower. I had to make it work this time. I could stop Scratch, get the manuscript, fix its ending. Навряд чи щось вийде. Ой, навряд чи щось вийде. Друга версія пісні, так? Так, друга. Так, треба повертатися на вулицю. I was traveling deeper into the dark place. The poem on the wall Та, was growing Боже, at the можна same прочитати. pace, dogging my footsteps. Like my unwanted shadow moving in the corner of my eye. It wasn't my writing. I didn't know what it was. A terrible prophecy. A curse. Looming over me. У небі пливе бліда куля повз, а платформа іде на дно. Night Springs і Bright Falls. Там спить давнє зло. Поверхня гладка, як на бумазі. Зображає зрадника наразі. Він носить череп, як шолом гладіатор. Аж раптом ця маска перетвориться на кратер. Це ритуал, що приведе тебе, твої друзі зустрінуться з ним, коли тебе не буде. Так, а збереження в нас... А, ну ми, в принципі, на вулиці. О, кіно все ж нам покажуть якесь. Дякую. Зараз прийду, порядок наведу. Велике дякую, Алекс Кейсі. Алексій Кейсі. Баба Жакала. Велике дякую. Ось і Алекс Кейсі. Ми його кликали, ось він і прийшов.
Як в своїх донаторах. Типу, мені потрібно було там зверху стояти, типу, чи? Щоб звук чути з фільму. Томас Зейн? Таке собі кіно. Я б на цей фільм не пішов. Прибиральник. Всьому зав'язаний прибиральник Ахті. Sanovat, se joka varjoon tyytyy, valon ihmeestä paitsi jää. А, ну і та пісня, яку ми чули. Ну, блін. Тут її не... Тут все не чутно, це діло. Треба повернутися, я вважаю. Треба було одразу сюди забратися, та й все. Чи тут теж не чутно? Тоді я не знаю, звідки звук іде. Може збоку треба було стати? Mutta vasta tämän yön jälkeen. Схоже, що так. А, треба було прям підійти. Тут краще за все звук чутно. Блін, реально довго цей фільм іде. Постарались так постарались. Дойдеш American Nightmare. Треба буде відпочити від шутерів горою. Вибір 2 казуалки. Кораблік. Треш! І Дейв the Driver. Хто з чату грав? Там в чаті ніхто нічого не пише. Ніхто в Вейка не грав, тому ніхто не з'являється в чаті в нас. На жаль.
Всі хочуть самі пройти, якщо тільки в них є можливість. Серія 20 хвилин? Ой боже, я не витримаю. Пішли. Я б залюбки подивився, але на трансляції. Ні. Треба завершувати, я гадаю. Так. Треба змінити на поліцейські. Зал кінотеатру. 20 хвилин. Кадзіма. Все можливо. Так, ні. І не так. Блін, ні, не магістр. Не магістр. Культ слова? І не так. Утрачений уривок. Щось я туплю. Чи це і є в нас вихід такий? Ось отут. Через вулицю. Ну ні, так же ж не вийде вийти, ми все одно коло зробимо по суті. Ні. Ні, все правильно. Так, де треба стати? Це тут десь? Ага, бачу. There wasn't enough alcohol in this city to drown the memories of this nightmare, but I damn well try. This case would never be closed. I had more questions now than at the start. The irony of being trapped in a postmodern detective story. I felt watched. The eyes of some unseen audience on me. I wanted to turn to the hidden треба вже сьогодні закінчувати все це діло. But I didn't know where to look to break the fourth wall. There would always be another case for Casey. Ну, завтра ми далі продовжуємо грати в Splinter Cell Conviction на 360 боксі. І не забувайте, що ми готуємося до 8 грудня ночі. В нас буде The Game Awards, тобто найголовніша ігрова подія року, як і кожного року відбувається. Сподіваюся, що у когось є бажання та натхнення подивитися все це діло. Тому вас чекаю о 2-й ночі. Ну так, дуже пізно, але, скажімо так, воно, якщо я не помиляюсь, в Нью-Йорку проводиться The Game Awards у нас. І тому... Чи не в Нью-Йорку, а в Каліфорнії якраз таки. Я вже не пам'ятаю, де саме. Чи в Нью-Йорку, чи в Каліфорнії щось. Щось таке мені пам'ятається. Так, ні, мені потрібно змінити сцену і, типу, через це так пізно. З 8 на... 7 на 8, чи з 8 на 9. Дивись, Олег. В Америці і в більшості країнах в нас плюс 2 часовий пояс, а там в мінус. Типу, там ще минулий день. Тобто в них 7 грудня буде у всіх, а в нас вже це буде шоу починатися 8 грудня. Тому у 2-й ночі ми почнемо, а саме шоу починається о 2:45, якщо я не помиляюсь. Ну, типу, ми трошечки завчасно
поспілкуємося, порозмовляємо і там щось проведемо своє, а вже потім повернемося повноцінно все це діло дивлюватись. Так, як вийти? Магістр. Чи мені не дадуть вийти? Чи мені ось отут треба змінити все це діло? Поліцейський з Нью-Йорк. Ні, тут у нас глухий кут буде таким чином. Рик страчного фільма. О! Нарешті. Так, повертаємось на основну алею, зберігаємось там, та й все. Так, де? А де тільки вихід? Ні, не там. Я пам'ятаю, ми ж з цього боку якось прийшли. Звідкись. Блін, тут ще одна чорна пляма, треба подивитись. Something kept me going. A broken man, no hope, no Ларет нездоров. prospects, no love. Too stubborn to die. Like a cockroach with a misguided sense of honor and justice in a city where there can never be justice. Так. Десь... Ага. Ось все. Під готель шукаєш? Ні. Ми в готелі вже двічі пройшли. Мені цього вистачило. Ні, ми щойно з кінотеатру, навпаки. Та боже! Тобі чіпиться, хлопці, я не хочу з вами... Окей. Самі попросили. Що? Їм байдуже взагалі було. Дідько! Ні, їх тільки більше і більше стає. Куди я пішов? Я в пітьму пішов. Коротше, мені просто сюди потрібно пройти, запалити ліхтар та й все. Тут сховатись. Чи це не допоможе ніяк аж? Ні, аж ніяк! Я зрозумів. Забираємо світло. Ай! Все, просто біжимо. О, а тепер спрацювало! Що? Тьфу ти йо, а чого? Чого до цього не спрацювало? Якась маячня. Це відчепиться від мене. Ох, і давайте наступну серію вже починаємо знову далі продовжувати за сагу. В такому випадку. З того ж самого місця, як то кажуть. Бо я кажу, вчора просто вся трансляція у нас була присвячена сазі. Ми сьогодні всю трансляцію присвятили Алану. Завтра знову за неї продовжуємо грати. В неї ресурсів набагато менше. Все повитрачалось. Що тільки можна було. Ну хоча можна підібрати щось в неї. Не. Давайте Fire заберемо.
Про всяк випадок, щоб був хоча б один. Так, патрони для дробовика поки не треба. У мене дробовика самого нема. Ну і на цьому все. Так, швидке збереження зробив, звичайне збереження зробив. Угу, все. Та боже! Все. Тоді що? Дякую, що були, дякую, що заходили. Підтримуємо Збройні Сили України, наших хлопців та дівчат. Знову нагадую ж таки, 8 грудня о 2-й ночі буде в нас класна відеоігрова ніч. Всім, кому подобаються дані речі, відеоігрові шоу, трансляції. Всіх вас чекаю. Дуже пізно буде, але сподіваюсь, буде дуже класно водночас. Все, всім до побачення, всім па-па. Ну і поменше тривог, побільше перемог. До побачення.